Вітання всім, це «Без цензури» і Марина Данилюк-Єрмолаєва. І ми продовжуємо спілкуватися на тему наших героїв Маріуполя. Ви часто запитуєте, а що ж там з нашими полоненними? І по мірі можливості ми розповідаємо вам про азовців. Ми розповідаємо також про інших полонених. І настав час розповісти про тих, про кого ми знаємо найменше. Наші військові медики. Було б нечесно розповідати, що у полон взяли лише наших військових. На жаль, трапилася така ситуація, що зараз в полоні, в тому числі на території Росії, на території сірої зони ДНР, зараз знаходяться наші українські медики. І, скажімо так, доля їхня досить хитка, тому що є питання, чи внесені вони в списки полонених. Є питання щодо того, наскільки справляються наші відповідні органи. І також не завжди родичі військовополонених, військових медиків готові йти на спілкування. Сьогодні ми поспілкуємося із Андрієм Кривцовим, у якого близька родичка опинилася в полоні. Вітання вам, пане Андрію. Доброго дня. Доброго дня. Тож, прошу з першого питання почати. Кого ви шукаєте і за яких обставин ваша рідна людина опинилася у полоні? Шукаю я дружину мого молодшого брата. Вони обидва військові лікарі. Закінчили вони військову медичну академію у Києві і їх розподілили до Маріуполя. Вони близько року вже там жили, і коли почалось масове вторгнення російських військ до нашої країни, брат був десь у зоні АТО, а Олена, його дружина, вона була у шпиталі, вона лікар шпиталю гарнізонного у Маріуполі, тобто це стаціонарний шпиталь. Після початку цього всього, ну, шпиталь чомусь залишили у Маріуполі, його нікуди не вивели, не евакуювали. Після 1 березня вже, на жаль, було пізно, місто попало в облогу. Десь 15 березня його було знищено, будівлю саму, на неї збросили авіабомбу. І потім люди розподілилися на дві частини. Частина пішла до азовців, до Азовсталі, ну, я думаю, про них багато хто чув. А ще частина пішла до заводу Ілліча, до розташування угруповання наших військ. Там була 36-та бригада морпіхів. І ось вони туди потрапили, і до 12 квітня вони знаходились там. Після 12 квітня, на жаль, усі попали у полон. Скажіть, будь ласка, чи ви шукали, можливо, за якимись неофіційними джерелами, а можливо, якось під час спілкування саме в сірій зоні, чи які останні відомості про Олену? Остання відомість про Олену було дві їх. Перша – це фото з телеграм-каналу, коли росіяни захопили їх, вони сфотографували людей. Був великий пост про захоплених жінок у телеграм-каналі, і вони виклали туди усіх, в тому числі там була Олена. І друге, це те, що я знаю, я розмовляв з дівчиною, яку вдалося спасти з полону. Вона казала, що вона бачила її станом на 6 травня у СІЗО у Таганрозі. Тобто їх закрили просто як злодіїв, і вони сидять у тюрмі. Жінки. Тобто вони сидять в тюрмі, їхніми послугами як медиків не користуються, чи може таки користуються? Ні, ось, на жаль, з жінками це така проблема. Тобто є чоловіки, які, наприклад, зараз, ну, можливо, хтось чув про таку собі Єленовку на території Донецької області, яка зараз підконтрольна ДНР, там був сюжет про азовців, які туди теж потрапили, і ось там чоловіки, вони працювали як медики, ну, з тим, що в них є, тобто там з тим всім вони намагалися їх лікувати. З жінками це більш складна ситуація, тобто там багато дуже жінок, і вони просто сидять у камерах. Тобто їх нікуди не випускають, ні прогулянки, нічого, і вони просто сидять у камерах. Скажіть, будь ласка, от я так розумію, що чоловік Олени, він теж медик, він практикуючий зараз медик.
Можливо, з Оленою така ситуація, тому що окупанти російські знають, хто її чоловік? Я не думаю, бо розумієте, як взагалі я спілкувався з декількома людьми, у яких теж дружини, доньки потрапили ось ну, туди, до цього СІЗО, вони, в них теж немає ніякого зв'язку, нічого. Тобто це ну, не картина конкретно до Олени, так? Тобто чомусь, а взагалі просто тих, кого відправили до СІЗО. Взагалі, розумієте, Росія відмовляється і не каже. Я ну, колись намагався знайти будь-яку інформацію щодо цього СІЗО, і було від УФСІНу російського офіційна заява, що вони нікого там не тримають, там нікого нема. Тобто там лише російські злочинці, там ніяких українських солдат там нема. Хлопці, які знаходяться на території ДНР, чому давали їм дзвонити додому, туди приїжджало телебачення російське. Тобто там були якісь канали, ну, в тому числі ось ця рідовка, вони знімали на відео, ну, як вони до них добре ставляться, що навіть дають їм подзвонити додому. Зрозуміла. Я так розумію, що ви, ну так, вийшло через такі обставини. По суті, ви стали координатором такої групи родичів оцих військовополонених медиків 555-го шпиталю. Можете сказати, скільки сімей вийшло з вами на зв'язок і от що зараз собою являє ваша група? Ну, спочатку нас було двоє. Це була дівчина, чоловік якої теж потрапив до полону. Ну, вона була першою, з ким ми зв'язалися. Вона дуже багато допомагала, вона дуже багато розмовляла з людьми. Ну, якось розумієте, жінки з жінками більш йдуть на контакт. Тобто, ну якось, ну я там був новою людиною, я туди прийшов. Я ну, хтось там, ну там брат чоловіка, дружини. Ну, дуже далека людина, і там, що я хочу, то незрозуміло було. Потім, ну, зараз нас, коли я зробив перший пост, нас було семеро. Вчора була, ну, великий мітинг Zoom з сім'ями із благодійною організацією «Надія». Вони там допомагають у пошуку полонених. І я там розповів про те, що нам вдалося, і до мене долучилися зараз ще люди, там нас вже ну, близько 15 сімей. А скільки, ну, очевидно, що ви ж обмінюєтеся даними, а скільки ще сумарно працівників цього шпиталю потрапило до полону? І я так розумію, що частина ж родичів бояться, на жаль, звертатися по допомогу і робити цю історію публічними, але все одно давайте ну, от, хоча б приблизно скажемо, скільки лікарів із цього шпиталю потрапили у полон. Дивіться, якщо казати лише про лікарів, я бачив список з 23 чи 25 людей, але це були люди, які потрапили з заводу Ілліча. Ще десь стільки ж потрапило лікарів конкретно з Азовсталі, бо вони ж розподілилися. Але є ще медичний персонал, є, наприклад, там, або, ну, це не просто був шпиталь, це була військова частина, в неї ще є ну, люди. Там були зв'язисти, там були водії і таке інше. Крім того, там, як я казав, ще були 36-та бригада, там теж були бригадні медики. Були ще люди, які потрапили до полону, там був, наприклад, капітан Нацгвардії, медичної служби Нацгвардії, його загін там частково були втрати в них, і вони, ну, як то кажуть, потрапили потім до цього заводу, і з усіма потрапило полон. Були люди, які були цивільними медиками, вони пішли до ТРО, тобто стали теж медиками, але ну, допомагати військовим, ну і взагалі усім людям, це теж ці люди попали. Тобто, я можу сказати, що це цифра приблизно 250-300 людей. Але ну, це таке найменше. Бо, наприклад, якщо ну, коли я спілкувався з людиною, яку врятували з полону, вона сказала, що там, ну, назвала вона мені десь 10 прізвищ, тобто людей, яких вона знала, в тому числі і дружину мого брата. І вона сказала, що там приблизно 300 жінок. Це лише у Таганрозі. Ну, в Оленівці там ще більша цифра,
це більше тисячі людей. Тобто там і поранені, ви ж розумієте, тобто коли на шпиталь скинули бомбу, там ну, лишилися поранені, вони їх не бросили там, вони їх забрали. І після того, як вони ще потрапили там до Ілліча, там було ще багато поранених, люди інколи там, ну, я чув розповіді, вони виходили вночі, шукали поранених, щоб під прикриттям тени змогти врятувати когось. І там теж було багато поранених на той момент, коли їх захопили у полон. То людей там дуже багато. Якщо казати про медиків, то там ну, 250-300 людей точно є. Ну от я вперше почула такі дані, і хочу сказати всім, хто слухає це інтерв'ю, наші військові медики, взагалі наші медики, які працюють зараз на війні, це герої не менші, ніж наші військові. Тому що от навіть зараз ви почули, в скрутній ситуації, коли на шпиталь кинули авіабомбу, вони не кинули своїх поранених і забрали з собою. І попри те, що зараз всі перебувають люди в полоні. Зрозуміло, от скажіть, будь ласка, от ви отримали таку звістку, що ваша родичка, дружина вашого молодшого брата потрапила в полон. Ви скоординувалися із кількома родичами. Розкажіть, будь ласка, про ваші дії, що вам казали органи офіційної влади, які закріплені за цією темою. Чи вдалося їх все-таки внести в якісь списки полонених? Ну, ви знаєте, ви так громко сказали, що ми отримали звістку, ми нічого не отримали. Тобто, розумієте, ось сьогодні 23 червня, да? Олена потрапила у полон 12-го, ну, я так розумію, якісь офіційні органи мають зв'язуватися з сім'ями людей, що потрапили у полон. У Олени є мати, є брат, ну, так, він там десь у польовому шпиталі, але у них є зв'язок, там, якийсь військовий, так, вони могли йому там щось сказати. Вони нічого не отримали. Тобто, якщо б ми не дізналися через інших людей, ми б взагалі зараз думали, що вона там, вона десь є, можливо, її там десь вивели там, чи ще щось. Тобто, 12 квітня ми отримали інформацію від родини іншого полоненого, йому дозволили подзвонити. Там було декілька людей, яким дозволили подзвонити додому. Він подзвонив дружині, сказав, що він в полон взятий. Після цього, там, 14-го, ще деяка інформація до нас дійшла, те, що там їх розбили на дві групи, до Донецьку відправили частину до Таганрогу, і все. Ми стали чекати, ну, мабуть, якісь там офіційні органи щось мають зробити, щось там сказати. Ну, на жаль, я цивільний, я цього не знаю, як має бути. Але потім почали з'являтися чутки, що це все приховують. Тобто вони нікуди не потрапляли, нічого. Ну, ми вирішили ще дещо почекати. 21 квітня, коли я нічого не отримав, ніхто нічого не знав, я подзвонив знайшов телефон до відділку Генштабу з пошуку полонених. Там мені відповіли, що так, дійсно, шпиталь у полоні, людей забрали до Донецьку та Таганрогу, Олена потрапила, за їх словами, до Донецьку. І ну, там все з ними добре, вони лікують наших поранених. 22-го теж мені написали у телеграмі ну, з цього генштабу людина, що це все добре. Олену внесли до списків полонених і навіть до списків на обмін. Там розповіли, які вони бувають, списки. Ну, дуже докладно, ну, дуже так серйозно, добре розповіли все. Потім я ще подзвонив до відділку СБУ, там зараз зробили теж з пошуку полонених. Мені сказали, що вона у списку полонених і її справу відправили до Верещук, до Києва, щоб додати до списку полонених. Ну, знаєте, яке так додали чи не додали. Ну, ще мені у Генштабі сказали, що можна сходити до військкомату. Ну, зараз вони там центр, як територіальні, там чогось називаюся. Пішов батько мій туди, а його звідти виставили. Тобто кажуть, розумієте, ми цим не займаємося, йдіть, якщо у вас людина зникла, йдіть до поліції, подайте заяву. Він каже, як це так, ну, люди, вона військова, це ну, до вас, ви маєте надати сповіщення якесь, ми там
нічого ми не знаємо, йдіть до поліції. Так, у поліції в нас прийняли заяву, але ну, це було дуже дивно, бо заяву відкрили за статтею 115 частина 1. Це умисне вбивство. Тобто я взагалі нічого не розумію, нам дали витяг з ЄРДР, в ньому написано, що з наших слів вона там при боях у місті Маріуполь зникла, і вони відкрили за 115 частиною цю справу. Потім мати Олени визивали до поліції, щоб вона дала експертизу, на експертизу ДНК її, там, якщо, ну, якщо щось станеться, щоб було. Ну, сказали, що це в них такий протокол. Далі сказали, що коли ну, будуть якісь новини, вони подзвонять. Ну, досі нічого немає. Я звертався там потім до хлопця, який, ну, не слідчий, а перший там, хто оперативник опрошував нас. Він сказав, ну розумієте, ми якби поліція, ми там, те, що ми можемо, ми зробимо все, але, ну, взагалі спробуйте звернутися до Національного інформаційного бюро, вони там зараз цими полоненими займаються. На жаль, ну ви розумієте, ми все, що ми можемо, зробимо, але ну, ми не дуже можемо що зробити, бо ми не військові. Дав я заяву до Національного інформаційного бюро, сказали, що вони все прийняли. Ну, чекайте, будемо працювати. Потім я там ще звертався до Червоного Хреста, до ООН, ну, все, що там, все, що було. Коли звертався до ЗСУ, на гарячій лінії там Міністерства оборони, мене скеровували усі до НІБУ, ну, Національного бюро цього. Ну, ми почали далі чекати, була інформація, що там буде обмін, їх там обміняють, казали, що так, так, там, на початку травня медиків обміняють, там, ви тримайтеся, все буде добре. Травень пройшов, і десь наприкінці травня до матері Олени приходить, а вона ще теж звернулася, я звертався там за містом, де я живу, вона в Рівному зверталася до військкомату, їй сказали, що в них немає ніякої інформації, вона каже, ну як так, ну те ж саме було, як у нас, але вона все ж настояла і написала заяву, будь ласка, поясніть, де моя донька. Далі, 17 травня, з СБУ приходить такий собі лист, відписка, там, шановна мама Олени, ми не маємо інформації про місце знаходження вашої доньки. Тобто, розумієте, півтора місяця військовослужбовець десь є, і ніхто не знає, де вона. Ну, це смішно, напишіть хоча б, що людина там в полоні. Я розумію, там вона безвісти зникла, ну це... Теж складно назвати. Це не формулювання, да. Так, тобто, у нас немає ніяких даних про її місце знаходження. Ну, це було, знаєте, так як грім серед неба. Тобто ми думали, що людина, що вона є у списках у якихось, а тут кажуть, що нічого немає. Почали знову там всі ці круги, так? І тут мені НІБ заявляє, що в них немає ніякої інформації, вони взагалі знають, що вона у полоні лише з моїх слів. Тобто я там подзвонив, сказав їм, що вона у полоні, і все. А далі там подзвонив я, написав я до Ірини Верещук, думаю, ну, на неї ссилаються всі, так, відповіла мені її помічниця, каже, я там, ну, спитала, хто, що, я дала запрос до НІБУ, і вона мені, і вони мені відповіли, що ваша сестра, вона є у списку полонених. Я дзвоню до НІБУ, то, ну, за, ну, одразу ж, і вони мені кажуть, ні, нічого, ми там не знаємо. Тобто я пишу їй, поясніть мені, хто мене обманює. Вона, ні, там все є. Я кажу, ну добре, я там згодний, а підкажіть, де я можу в якій структурі офіційно отримати бумагу, так, що спочатку сповіщення офіційно, що Олена є у полоні. Там мені не потрібно списки там про обмін, просто, що людина є, що ви знаєте, де вона, що вона вважається у полоні. І вона мене просто проігнорувала і перестала зі мною спілкуватися. Ну, розумієте, ми не знали, що далі робити. І ось тоді в мене виникла ідея розповсюджити цю інформацію. Тобто я зв'язався там з цією дівчиною, якою теж був чоловік там на заводі. Військовий лікар, він сам з Дніпра був. Їх направили до Маріупольського шпиталю, вже коли там, ну, шпиталь розбомбили, і він попав вже до заводу Ілліча. Там теж ними була дуже цікава історія, що вони були направлені у відрядження,
Але, ну, як ви розумієте, там ніяких штампів і далі, що вони приїхали, відрядження ніхто не зробив, і вони теж якось підвісли у повітрі. І так ми, ну, нічого не могли зробити. Ось після того, як піднявся галас, там минулого тижня я зробив цей пост, ну, дуже багато людей відкликнулося, я дуже їм вдячний. Почали цікавитися цією темою журналісти. В понеділок я, ну, дзвоню знову до НІБУ, і мені кажуть, що так, вона в нас є, вона є у списку полонених. Тобто без розголосу нічого не працює, не працює, так розумію, так? Так, так, ви розумієте. Я питаю далі, що вона, ну, розумієте, зараз треба, щоб Росія підтвердила. Я ж, ну, радий пишу до нашого чату, там, до цих людей, з якими ми спілкуємося, кажу, ви подзвоніть теж, спитайте, як вас. Пише дівчина про свого чоловіка, 19-го я дзвонила, нічого не було. Зараз подзвоню. Дзвонить, каже, ой, в мене чоловік з'явився у списках полонених. Це ще раз доводить думку, якою повторюю в кожному інтерв'ю, в кожному ефірі. Якщо, не дай Бог, у вас пропадають родичі, близькі люди, обов'язково ідіть і штурмуйте всі-всі-всі органи державної влади. Якщо ви не отримуєте відповіді, яку б ви хотіли отримати, тоді обов'язково ідіть в пресу. На жаль, ця історія не нова для нас, вона триває вже всі 8 років війни нашої, в тому числі і першої фази на Донбасі, що треба лише копати, треба лише робити розголос, і потім, о Боже, твої рідні з'являються у списках полонених. Скажіть, будь ласка, от після того, коли ваша оця ініціативна група зробила і все-таки добилася, щоб ваших рідних внесли у списки полонених, от ці люди, які боялися раніше, вони зараз докладають якісь зусилля, чи вони продовжують боятися знову? Ну, дивіться, там, розумієте, не можна звинувачувати людей, що вони бояться, бо, розумієте, якщо людина там чогось боїться, це її страхи. А коли якісь посадовці починають розповідати, у нас є такі три казки великі, які нам зараз розповідають. Перше, вам не можна розповідати про вашого близького, бо якщо ви розповісте про нього, він стане публічною людиною, і тоді за його голову будуть просити більше російських полонених, і ми не зможемо його обміняти. Друга казка, якщо ви про нього скажете, буде відомо, що він у полоні, і ви зірвете обмін. Ну і третя, там, це просто, тобто, якщо ви про нього щось розкажете, там, росіяни йому чогось гірше зроблять. Я не зовсім це розумію, бо, ну, я зараз буду посилатися на нашого президента. Тобто, пан Зеленський сказав про хлопців з Азовсталі. Дивіться, вони усі публічні полонені. Нікому з них нічого поганого не зроблять, бо вони предстали, ну, їх бачить увесь світ. Тобто, я не розумію, якщо президент нам каже, що в нас, якщо людина публічна, вона в полоні, весь світ знає, Росія не зможе їх приховати, вона не зможе їх катувати, не зможе вбити їх і сказати, що їх, ну, взагалі не було, так? А, ну, хтось з посадовців каже, нікому не кажіть. Як це розуміти? І дивіться, тобто, після того, як там ще така є, ну, як розумієте, обставина. Людям обіцяють, що якщо ви там не будете чогось робити, буде все тихо, нормально, ми проведемо обмін, вже там кілька разів обіцяли, зараз це обіцяють там ще ось. Здається, була дата про вчора, тобто до вчора обміняють всіх медиків. Я не зовсім розумію, як це всіх, бо, ну, на жаль, це реально дуже велика цифра. Якщо там вірити нашим людям, які там кажуть з телебачення, так, що в нас не дуже великий обмінний фонд, тобто десь там 550 або 600 російських полонених, так, то, ну, а в нас там скільки? З Азова 2,5 тисячі вийшло, так, здається. І тут, ну, це якась, ну, щось там не сходиться. Ось, після того, як ми розповіли, ось там вчора у нас був зум-мітінг з цією організацією, так, деякі люди почали додаватися. Тобто вони побачили, ви знаєте, там дуже навіть смішно було, коли у Фейсбуці, ну, мені почали писати, тобто, а чому ви пишете лише за цих людей, а чому ось там багато, а ви про них не пишете? Ну, я кажу, люди,
Якщо ви хочете розповісти, давайте, давайте інформацію. Я не можу просто взяти там про когось написати, це незаконно, якщо в мене немає ніякої згоди там близьких чи чогось. Я там, ну, на жаль, я не Буданов, так, в мене нема списків полонених, я не можу про всіх написати. Я б написав залюбки про кожного з них, бо це кожна людина – це батько, це чийсь син, це чиясь дружина, мати. І ми не повинні про них забувати, ми повинні про них говорити. Так, я хочу озвучити одразу кілька прізвищ наших медиків. Ви написали про них у своєму пості. По-перше, це ваша родичка, пані Олена Сергіївна Кривцова, лейтенант медичної служби, ординатор госпітального відділення. Далі Валентина Вікторівна Зубко, старший лейтенант медичної служби, терапевт-ендоскопіст, яку шукають її батьки, до речі. Шапко Володимир Юрійович, військовий хірург-ординатор, під час початку бойових дій продовжував надавати допомогу пораненим у місті. З 5 березня зв'язок з ним увірвався. Але я так розумію, що він теж, до речі, за різними даними, зараз знаходиться в Оленівці в цьому СІЗО. Так, Дідух Владислав Сергійович, лейтенант медичної служби, молодий хлопець, який очолював госпітальне відділення шпиталю 555, потрапив з іншими лікарями теж 12 квітня, як і ваша родичка. Дорошенко Сергій Володимирович, цивільний лікар-педіатр із Маріуполя, 25 лютого він записався до лав тероборони міста, потім його направили до шпиталю. І пробули вони із своєю сім'єю до кінця квітня в облозі в Маріуполі. Дружині і дітям вдалося вже дістатися до безпечного місця, а тато, на жаль, потрапив у полон. Клочихін Костянтин Михайлович, капітан медичної служби. Після втрати командування їхній підрозділ приєднався до шпиталю, розташованому на заводі Ілліча. Там вони продовжували свою роботу до 12 квітня, поки їх теж не взяли у полон. І я так розумію, це той хлопець, про якого ви говорили з Дніпра, Меркачан Віктор Карапетович, лейтенант медичної служби, ординатор клініки анестезіології, реанімації, інтенсивної терапії та детоксикації військової частини. Саме цей хлопець визвався летіти до Маріуполя, коли він вже був у облозі. Пам'ятаєте оці рейди вертольотами нашими військовими? І саме цей лікар поїхав робити свою працю. І саме він телефонував от своїй дружині і повідомив про таку цифру 300 наших полонених, із них 50 – це ті, хто тяжко поранений. Це ті, кого ви от озвучували публічно. Якщо хтось буде радий розказати свою історію, свого рідного, зробити її публічною, ми теж раді долучитися до цієї історії. Хочу теж додати ще два прізвища. Так. Тобто це люди, які вчора до нас додалися. Це старшина, операційна сестра Бійовська Олена Сергіївна з 555-го шпиталю. І Селютин Дмитро Дмитрович, він медик з 36-ї бригади. Ось це теж дві людини, про яких нам розповіли родичі, вони додалися до нас. Вони теж у полоні, на жаль, про них нічого не має ніяких звісток. Сподіваємося, що звістка про них буде і люди повернуться додому. Ще хочу запитати пару питань таких до вас. От я так розумію, що ви хлопець із Алчевська, який до 24 лютого будував своє життя у Харкові як програміст. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте як людина, до якої російська армія постукала двічі у двері вашої домівки? Ну, що я можу сказати? Це дуже великий гнів. Я хочу, якщо нас колись почує Європа, так, я хочу їм сказати, що вони наступні. Якщо вони не допоможуть нам, вони будуть наступними. І до них теж постукаються у двері. Але постукаються не рукою, як звичайно люди, а ракетою. І от питання, яке я часто задаю гостям, людям, з якими ми зараз ведемо розмови, навіть дуже тяжкі, про їхніх родичів. Як би ви хотіли зустріти день нашої перемоги? Ви знаєте, я б хотів зустріти його разом з усією своєю сім'єю в себе вдома.
На жаль, в Харкові в мене вже вдома нема, але там у Алчевську він ще лишився, я б хотів підняти там прапора. Він у мене там лишився, лишився прапор, він був у мене у квартирі до останнього. Я б хотів його вивісити в себе на балконі. Будемо сподіватися, що так і буде, і український прапор замайоріє над містом Алчевський, яке з 2014 року потерпає від російської окупації. Дякую вам за цікаву розмову, дякую, що підняли важливу тему, і ми обов'язково будемо озвучувати питання наших лікарів та інших військовополонених, тому що кожна наша українська людина важлива. І треба дбати не про те, щоб паспортизувати хороших русських, притаскати нам сюди людей на заміну українців, які потерпають від війни, а дбати про своїх людей. Тому що всі прізвища, які ми сьогодні назвали з паном Андрієм, це вмотивовані люди, це висококласні фахівці, люди, які не злякалися тяжкої відповідальності і захищали місто Маріуполь, в якому вони жили і працювали. Дякую кожному за роботу і звертаюся до всіх родичів, об'єднуйтесь в групи. Дбайте про те, щоб кожен ваш рідна людина була включена в списки полонених, щоб ніхто не був забутий і ми повернули наших героїв додому. Дякую вам. Дякую вам, пане Андрію. На цьому от поки все, але будемо чекати нових зустрічей, нового спілкування і будемо тримати цю тему на контролі. Дякую вам.